Про події війни говорить Стратко. НАТО не визначатиме жодних дат для вступу України до Альянсу під час саміту у Вашингтоні. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в коментарі «Голосу Америки». В той же час на саміті має з'явитися чітке повідомлення про перспективи членства України. Я очікую, що ми дійдемо згоди щодо формулювання, яке надійшло чітке повідомлення про перспективи членства України і про те, що Україна стане членом Альянсу. Що я можу сказати, так це те, що ми допомагаємо привести Україну у таку позицію, щоб вони змогли стати членами Альянсу одразу, щойно будуть необхідні політичні умови, коли буде консенсус між союзниками. Тоді для нас не залишиться перешкод, щоб просто запросити їх. І вони зможуть стати членом НАТО дуже швидко. Окрім питань узгодженості позицій союзників щодо приєднання України, на заваді вступу стоїть безпосередньо війна, додав генсек Альянсу. Такої ж думки притримуються і в США. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі заявив, що приєднання до НАТО можливо тільки після перемоги України. Спочатку українці повинні виграти цю війну, і ми робимо все можливе, щоб переконатися, що вони зможуть це зробити, заявив контр-адмірал Кірбі. Він нагадав, що Україна та США підписали двосторонню безпекову угоду і зауважив, що президент США Джо Байден вважає, що Україну слід прийняти у НАТО. Президент заявив, що на його думку, НАТО фігурує в майбутньому України. Але є багато речей, які потрібно зробити, перш ніж вони зможуть приєднатися до Альянсу, як і будь-який член НАТО до вступу до Альянсу. Однак президент твердо вірить, що НАТО є у майбутньому України, додав представник Білого Дому. Німецький збройний концерн «Rheinmetall» передасть Україні гібрид танків «Леопард» та системи ППО «Skyranger» «Франкенштейн», які здатні збивати ракети та безпілотники, повідомляє британська газета «Телеграф». Новий танк протиповітряної оборони «Франкенштейн», призначений для збивання російських безпілотників і ракет, буде поставлений в Україну провідною німецькою збройовою компанією. «Rheinmetall» оголосила, що встановить свою найсучаснішу зенітну систему «Skyranger» на корпуси танків «Леопард-1», створивши нову машину для посилення обороноздатності України, повідомляє видання. Як розповів керівник відділу наземних систем компанії «Rheinmetall» Бьорн Бернхард, зараз є багато бойових танків «Леопард-1», на шасі яких вони зможуть встановити башту «Skyranger» з автоматичною гарматою калібру 35 мм. Прикметно, що лише нещодавно компанія оновила «Skyranger», і тепер на ньому є датчики для огляду поля бою на 360 градусів, що дає змогу боротися з безпілотниками. Про надання «Франкенштейна» Бьорн Бернхард оголосив під час нещодавнього відкриття надсекретного цеху «Rheinmetall» в Україні, де компанія ремонтує німецькі танки, які були пошкоджені на фронті. «Ми плануємо працювати в Україні в довгостроковій перспективі. Ми не просто постачаємо обладнання, а потім виводимо його. Ми показуємо, що будемо тут постійно і будемо підтримувати Україну», – заявив він. З 18 червня у застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ, який має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Про це в ефірі телемарафону розповіла заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. За її інформацією, за декілька годин з появи цієї функції нею скористалося більш ніж 60 тисяч військовозобов'язаних. Ми нарешті отримали електронний військово-обліковий документ. Він має точно таку ж силу, юридичну силу, як і паперовий. Цей документ містить QR-код, завдяки якому повноважені органи поліція, ТЦК, ТСП можуть перевірити чинність документу дуже простим шляхом через камеру на смартфоні, фактично завантаживши собі власне той же застосунок. В документі є персональні службові дані, інформація щодо дати вашої ВЛК, щодо відстрочки чи бронювання. Буквально всі дані, які стосуються військового обліку, ви зможете завантажити, натиснувши кнопку «Згенерувати цей документ». Також в оновленій версії застосунку «Резерв Плюс» доступна функція «Виправити дані онлайн». Нею можна скористатися у двох випадках. Коли людина вже мобілізована до війська, але по документах вона досі знаходиться на обліку, та у випадку, якщо дані взагалі не знайдено. В таких ситуаціях достатньо заповнити заявку, яка надійде до реєстру оберіг для виправлення даних. Інформація буде оновлена дистанційно.
Десятки військових КНДР ненадовго перейшли на територію Південної Кореї, після чого по ним був відкритий попереджувальний вогонь, який змусив їх повернутися на свою територію. Про це повідомив Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї. Це стало другим порушенням кордону з боку Північної Кореї менш ніж за два тижні після аналогічного інциденту 9 червня. В Об'єднаному комітеті вважають, що перетин кордону був випадковим. Між тим, варто нагадати, що з квітня Північна Корея розгорнула на кордоні десятки підрозділів для проведення низки заходів, зокрема, задля мінування, зведення стін і будівництва доріг. Ці дії, як видається, є заходами для посилення внутрішнього контролю над північнокорейськими військовими і жителями та запобігання їхнім спробам перетнути кордон, йдеться в повідомленні Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.